Сьогодні разом з представниками Київської міської державної адміністрації та працівниками лісопаркового господарства міста Києва було відпрацьовано спільний план заходів щодо гасіння умовної пожежі на території міста Києва, а саме Святошинського лісопаркового господарства, за тактичним задумом якої, на якій виникла пожежа, на площі 2 гектар. До даної пожежі було залучено 11 одиниць техніки та близько 60 чоловік особового складу.